Це пункт незламності в Одеському європейському ліцеї. Його відкрили о 17 годині 23 листопада після відключення світла в Одеській області. За перший день пункт зміг прийняти близько 90 людей. Чистий, завдяки тому, що працює генератор, дякуємо, можна підзарядити і телефони, і зробити гарячий чай. Люди приходять, набирають термос, водичку додому, носять. З маленькими дітьми приходять до нас, також справляємось. Трохи складніше, ніж зі світлом, але все гаразд, ми живемо. Треба підзарядитися, тому що я працюю віддалено, вдома зараз немає світла. Треба, коротше, всі свої пристрої позарядити, щоб можна було попрацювати. Я працюю в IT-сфері. І все, що мені потрібно, це щоб був струм і інтернет. Відключення електричного в фізичній житті людей і непосредственно одеситів. Хорошая возможность начать светить человеку человечностью, проявлять заботу, душевность. Вы знаете, если посмотреть вот здесь, сколько людей собралось, и вообще то, что есть этот пункт, это говорит как раз-таки о том, что проявляется человечностью одесситов. Пока мама заряжает телефон, мы играем. Дома нема интернета. Света, воды не было, уже есть. Хочется порисовать, а нет света. Читать в темноте не хочется. Мы с татом, тато телефон заряджає. Набираю водичку гарячу, бо у нас суміш харчування змішано. Синочком, так, Андрюша. Взагалі немає ні води, ні світла, ні опалення. У нас ще є, ну, вже як казала, суміш, то... Ми набираємо в термос водичку відразу, і от вистачило до ранку, і все. Ми взагалі з Херсона, там ще краща ситуація. Скучаю дому, а не масіти, не круси, я теж. Тобі комплекти? Зарядки, але включилась, я їх перегасила. І пропав, не вовсті, не п'ю води. Працюю самозайнята особа, от фізособа підприємець. Зараз ну доволі комфортно, тому що є ще якась зарядка відносно теплом. Єдина проблема, що немає інтернет-зв'язку. От аби ще був Wi-Fi, тут всі намагаються якось допомогти одне одному. Я пишу навіть своїм цим удлінителем, так і тому ну до решти людей також користуються, заряджається. Пункт буде працювати цілодобово, але це буде тоді, коли буде температура мінус на вулиці, і вже будуть працювати ще й пункт обігріву. А поки що ми працювали до 22-30. У нас є і добовий запас сухих пайків, продуктів. Це у нас є в наявності. У нас є і чай, і кави, і цукор, чайники, водичка, все є в наявності. Пункт незламності наш розрахований приблизно на 1500 людей. Я вважаю, що це геноцид всього українського народу, Холокост у 22-му році, тому що це не описується ніякими словами, оставляти всю країну без світла, без води, без зв'язі, без нічого. Про Росію мені здається, що вже дуже важко щось позитивне говорити. Це Голодомор сьогоднішнього часу з країною, яку не можна називати вслух.